Всім привіт! Ми з України. Мене звати Віроніка, а це наша команда. Ми виготовляємо справжню бельгійську каву з українською душею BOSECO. І тепер ми хочемо поділитися нею з вами. Та окрім смачної кави, ви можете підтримати Україну, адже з кожної чашки ми жертвуємо на допомогу нашому народу. Thank you! Слава Україні!